Всім суддям України смерть. Ми йдемо по тебе. Повідомлення з погрозами такого змісту отримали у листах одразу кілька українських суддів. Служителі Феміди вбачають у цьому тиск. Звісно ж, повідомили про погрози у свій бік до Вищої ради правосуддя і прокуратури. Крім того, підозрюють, хто автор листів. Кажуть, це справа рук націоналістичної організації, але її керівники усе заперечують. Більш детально про вкрай заплутану та водночас резонансну ситуацію розкаже Віталій Артамонов. Провокація, залякування, тиск чи злий жарт, створення атмосфери страху для російських каналів чи реальна загроза? Одразу кілька суддів в Україні заявили, що отримали на електронні скриньки листи з погрозами. В них були короткі повідомлення на кшталт «Всім суддям України смерть» і тому подібні. В кінці був красномовний напис «Ми йдемо до тебе». Відомо, що такі повідомлення отримали суддя Сумського окружного адміністративного суду, Чугуївського міського суду Харківської області. Також повідомлення надійшло на пошту Оболонського районного суду Києва. Судді написали звернення до Вищої ради правосуддя та до Генерального прокурора з проханням розібратися в ситуації. Самі ж погрози назвали тиском на суд та втручанням в роботу. Такі дії мають ознаки кримінального правопорушення Кримінального кодексу України. Погроза вбивством, насильством або знищенням чи пошкодженням майна щодо судді, народного засідателя чи присяжного, а також щодо їх близьких родичів у зв'язку з їх діяльністю, пов'язаною із здійсненням правосуддя. Ці погрози надійшли нібито з пошти націоналістичної організації «Січ-14». Голова цього руху Євген Карась вже заявив, що ні він, ні його товариші ніяких повідомлень суддям не писали, а розіслані від його імені погрози назвав відвертою провокацією. Скажімо, це якісь проросійські сили. Можуть бути жарти там внутрішньоукраїнських політичних опонентів. Але судячи з того, що так воно досить масштабненько відбулося, тобто вони реально розіслали дуже багато адрес державних сил, то думаю, це все-таки більш пов'язані з Росією сили. Такі дії робляться для того, щоб, по-перше, зробити якісь нагнітання поганих настроїв до стосовно організації. І друге, це таким чином легалізують оперативно-технічні заходи силових структур. Ну, це повний абсурд, тому до цього взагалі не маємо відношення. Да, власне кажучи, там кожен, хто подивиться на ці листи, там навіть ж не наша електронна скринька. Там просто від балди щось написано, досить так безграмотно. Ми поцікавились у експертів, як можна реагувати на ситуацію. Чи справді це провокація? Можливо, це спланована політична акція? Чи невже це справжні погрози? Здесь может быть все, что угодно. И провокации, и элемент пиара для тех, кто рассылает эти угрозы. И могут быть, скажем так, разборки между разными спецслужбами и правоохранительными органами. Могли и сами сделать, да. Могли их подставить. Это тоже возможно. Могли, конечно же, кто-то воспользоваться брендом для того, чтобы попугать соответствующих судей и конкретных людей. Да. А вот чтобы это выглядело так, скажем так, пострашнее, воспользовались уже известным брендом и негативной репутацией этой организации. И России, так? Потому что для чего? Для того, чтобы показать, что, дивіться, тут у них же есть такая практика называть всех фашистами. Вот, дивіться, у нас тут фашисты, они... кошмарять суддів, вони кошмарять там чиновників, надсилають їм повідомлення і так далі. Тобто, ну, подивіться, яка тут ситуація реально не контрольована. Звичайно, це може бути одна із версій, що це вигідно Росії. Інша версія, можливо, є всередині України якісь організації, можливо, конкуруючі, можливо, ті, кому Січ-14 насолили чимось. Втім, перебираючи варіанти, експерти фактично сходяться в одному. Дуже підозрілим виглядає те, що погрози на адресу суддів надійшли прямо з пошти Січ-14. Зазвичай це робиться анонімно, аби жертва сама додумувала, за що і хто їй може погрожувати. У будь-якому випадку, експерти кажуть, поза увагою випадок залишати не можна. Хоч і виглядає він відвертою провокацією, його треба детально розслідувати. Адже тут, як з повідомленнями про замінування, більшість розуміє, що вони не справжні, і це справа рук телефонних хуліганів. Але ж якщо кожну заяву не перевіряти ретельно, у підсумку таки може пролунати вибух. Як на мене, всі мають цьому бути зацікавлені. Якщо це дійсно не праворадикали роблять, а хтось так робить, підставляючи їх, то я думаю, що і в їхніх інтересах, та щоб це розслідували і, ну, довели, що їхнє ім'я чесне.
Що стосується самого розслідування, як уже згадувалося, судді направили звернення до Вищої ради правосуддя, Ради суддів України і безпосередньо до Генерального прокурора Юрія Луценка. І звісно, що хід справі має дати саме Генеральна прокуратура. Експерти кажуть, логічно було б, якби розслідування доручили Кіберполіції України. Його співробітники могли б з'ясувати, чи справді повідомлення надходили з пошти організації Сі-14, чи хтось створив копію електронної адреси і вже звідти проводив розсилку. Мені здається, що має бути розслідування кіберполіції. Це легко вияснити, хто створював IP-адреси, хто створював дзеркальні імейли, хто це міг розсилати, і встановити дійсно причину, чому це відбулося і хто в цьому винен. І, звичайно, притягнути до відповідальності за таке. Тому що як погроза вбивством, так і погроза розправою, так і погроза життю правоохоронного чи іншого органу, воно в нас за це передбачена відповідальність кримінальним кодексом України. Втім, у Генеральній прокуратурі жодних публічних заяв чи повідомлень з цього приводу не робили. Ми написали запит до відомства, аби дізнатися, чи взагалі зареєстрували там звернення суддів, та чи вже передали справу на розслідування в якийсь підрозділ. Швидкої відповіді не отримали. За законом у прокуратури є 10 робочих днів, аби дати відповідь. Можливо, вона пролє трохи світла на ситуацію і дасть хоч попередні відповіді на запитання, чи реально хтось погрожував нашим суддям, чи це чергова провокація для того, аби показати, що в Україні ніби немає порядку, суди не можуть нормально працювати, а правоохоронна система не діє.